Міський голова Сергій Моргунов та голова Вінницької ОДА Валерій Коровій влаштували для журналістів екскурсію в краєзнавчий музей. Ми скинулись Валерій Вікторович, Павел Васильович і Сергій Анатолійович. Ми скинулись. Усі разом відвідали виставку «Саксонське зеркало» та «Магдебурзьке право». В експозиції матеріали, які розповідають про формування та розвиток самоврядування в європейських містах та в Україні, в тому числі і на Вінниччині. Наше місто отримало право на самоврядність в класичному розумінні слова досить пізно. Це середина 17 століття, це 1640 рік. Фактично там вперед час важливої історичної події для історії України, вперед час Хмельниччини. Але існує гіпотеза, що Магдебурзьке право в сукупності своїй тих юридичних актів, яким користувалася наша Вінниця, існувало раніше. І начебто наприкінці 16 століття під час пожежі низка з цих документів була знищена вогнем, і міська громада постійно працювала над тим, щоб довести, скажімо, відповідність, номінальність користування подібними правами і подібними документами. Тут же наочна інсталяція «Саксонське зеркало», в якому відображені проблеми суспільного життя і права людей. Крім того, вінницькі музейники з власної ініціативи експозицію доповнили матеріалами з фондів краєзнавчого. Зокрема, представили зображення гербів міст і містечок, що першими отримали Магдебурзьке право. Це Браслав, Хмільник, Шаргород, Вінниця. Багато міст на Поділлі отримували Магдебурзьке право від своїх власників, в тому числі от ми говоримо про Шаргород в такому випадку, і про Бар, якому надала Магдебурзьке право його власниця, королева польська Бона Сфорца. Для Вінниці це, безумовно, була дуже важлива віха. Це один з тих, мабуть, факторів, який в класичні європейські такі традиції дозволяє називати місто містом. Вінниця, безумовно, пошановувала цю правонаступність, бо навіть на початку ХХ століття, коли наше місто було в складі Російської імперії, в Вінниці існувала вулиця Владислава IV. Вулиця на честь короля Речі Посполитої, який надавав це право на самоврядність Вінниці. Унікальним експонатом виставки є цеховий прапор. Він теж з фондів краєзнавчого музею. Припускають, полотнище кінця 18 століття. В 2007-му його реставрували. Виявилось, що це два прапори, які були з'єднані. В центрі – мальтійський хрест. Про чому мальтійський герб, наприклад? Ну, про це ми вже будемо дізнаватися, коли дізнаємося більше про сам експонат. Магдебурзьке право – це такий поштовх для економічного розвитку міста, в тому числі для торгівлі і для розвитку ремісництва. І цей прапор є підтвердженням того. Керманичам міста й області подарували книги з історії міст і містечок Поділля від середньовіччя до початку ХХ століття. Частина фотографій, абсолютно унікальні карти, це вперше, саме видруковані на шпальтах у цього збірника. Створена виставка Центром політичної освіти міста Магдебург, де і зародилось юридичне право. Це землі Саксонії-Анхальт Федеративної Республіки Німеччина. Починаючи з 2006 року, експозиція мандрує Німеччиною, Бельгією, Польщею, Білоруссю, а нині Україною. Після Вінниці її побачать у Львові. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».